Служба безпеки України ліквідувала нову схему ухилення від мобілізації та незаконний виїзд за кордон чоловіків призовного віку з Черкаської області. Організатором оборудки виявився очільник місцевого благодійного фонду, який обіцяв потенційним призовникам виїзд до країн Євросоюзу під виглядом волонтерів. Вартість таких послуг становила 3 тисячі доларів США. Для нелегального виїзду фігурант запропонував ухилянту стати співзасновником благодійного фонду. Також обіцяв вирішити питання з ТЦК для отримання всіх необхідних дозвільних документів. У такий спосіб псевдоволонтер планував виїхати за кордон нібито для перевезення гуманітарної допомоги. У ході спецоперації фігуранта затримано під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Наразі на підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 332 та статтею 368 прим. 3 Кримінального кодексу України. Наразі фігуранту обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності злочинної схеми. Спецоперацію проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.